Ми вже місяць розповідаємо про програму фонду Віктора Пінчука «Колиски надії», та навіть мені не вдавалося до кінця усвідомити, наскільки то все важливо, поки ми не потрапили у Харківський перинатальний центр, де на наших очах відбулись пологи і народилася дитинка до кілограму. Це просто чудо, неймовірно, дивіться та дивуйтеся просто зараз. Напередодні новорічних свят провідати завідуючу перинатального центру Ірину Юрівну приїжджають дітки з усіх боків. Вона радіє та готує подарунки. Один дістався маленький Сьюзі. Святой Николай, подарок тебе там передав? Да, зараз принесе тебе подарок. Вадь, закривай глаза, смотри. Закривай глаза. Открывай. Скажи спасибо. Та 3 роки тому все було не так радісно, та мама Нора ані хвилини не опускала руки. Це наша Сюзанна. Вона родилась 800 грам на сроки 27 тиждень. Ну, зараз нам вже 3 годика. Ну, ми в реанімації провели 2 місяці. 2 довгих місяці вона лежала в реанімації. Вона хоче поцілувати. Ми чекали кожен день. Когда она задышит, когда, ну, когда Тамана граммами прибавит весе. Было очень долго. Но сейчас, смотря на нее, уже вспоминаешь с улыбкой все, что ты прошла. Это все нормально, но мы наблюдаемся. Наблюдаемся у врача. Пока что все хорошо. Не полюбити лікарку неможливо. Навіть ми за час зйомок розчулились. У меня, например, есть пациенты, которые уже рожают своих детей. А когда-то мы с ними тоже познакомились в реанимации. Мы никогда в жизни потом не прощаемся. А скажите, у вас наименьша дитина якої ваги була? 530 грам девочка, хорошо выхоженная и дальше реабилитируется в нашем Харьковском реабилитационном центре. К сожалению, курсов нет. Это либо наши поездки за границу, либо благодаря фонду Пинчука и компании «Энзотехно». Каждый год у нас есть как минимум одна конференция врачебная, а иногда и сестринская, куда приглашаются самые топовые профессора сегодня, которые в мире занимаются выхаживанием таких детей. А так, ежегодно это где-то 3-4 поездки за рубеж на ежегодные топовые европейские и американские конференции. По-другому, к сожалению, выхаживать этих детей и получать сегодняшний онлайн-опыт невозможно. А щоб розвіяти залишки сумнівів в моїх очах і донести наглядно, що наша медицина готова до викликів у вигляді немовлят народжених достроково, нас запросили на пологи, де очікували на дитину до 800 грамів. І пішли фактично на родорозрішення по состоянию плода. Ціла команда лікарів чаклувала над мамою і не менше над дитям. Що треба робити, аби дитя вижило, визначають одразу. Доктора оценивают состояние ребенка при рождении, потому что из пуповины сразу же набираются анализы крови. Вот этот ребенок нуждался в продленном вдохе, то есть мы раздули его легкие, открыли их. И сейчас начнем проводить искусственную вентиляцию легких очень мягким режимом, чтобы этим маленьким легким не навредить. Больше ни в каких особо наших вмешательствах медицинских, несмотря на то, что он весит меньше килограмма, ребеночек не нуждается пока. Далі малечу перевозять у відділення інтенсивної терапії, де на нього вже чекає своя колиска надії, подарована фондом Віктора Пінчука. Найважливіше і найдорожче і фігурально, і буквально відділення будь-якого перинатального центру. Відділення інтенсивної терапії новорожденних. Іменно тут вихаживаються ці дітки до кілограма. Іменно тут зосередоточено найдорожче і найумніше обладнання. Благодаря фонду Пінчука це реально найумніше обладнання, тому що у нас є апарати американського виробництва. Даже доктора в Кливленде, где мы были со своей командой, не имеют тех опций, которые имеем мы. Они потом приезжали к нам и просили сфотографироваться рядом с этими аппаратами. Инкубатор готов, он нагрет до температуры 37 градусов, как было в матке. И ребенку мы стараемся создать максимально температурно комфортные условия, потому что опасно и перегреть, опасно и переохладить, особенно вот в эти первые минуты жизни. І ось всі 2 техніки вже працюють на життєздатність малого. І щоб взагалі все було круто, вдягають шапочку та шкарпетки. Стиляга з перших хвилин життя. А ми з вами побачимось!